Сім'я Позняків іде до школи 1 вересня не у повному складі. Батько трьох дітей Роман Позняк вже півтора роки захищає країну в зоні АТО. Як зізнаються діти, за батьком скучають неймовірно, а за літо встигли скучити і за школою. Вдома вже сидіти нудно. Хочеться вже трохи, хочеться вже уроків, хочеться вже чимось зайнятися, бо літо щось мало було, мало було щось цікавого. І хочеться в школу, і не хочеться. Не хочеться, бо літо коротке було. Та в школу хочеться, бо друзів давно не бачу. Звісно, не вистачає Романа і дружині. За весь час служби чоловік був вдома лише кілька разів, тому Ольга вже звикла тягнути все на собі. Дуже не вистачає чоловічого тепла, чоловічої турботи, навіть фізичної допомоги. Я вон сама валізи ремонтую собі. За поодинокими винятками допомоги годі чекати від влади, каже Ольга. Наприклад, молодшу доньку до цього часу так і не вдається влаштувати в дитсадок, а старша змушена була весь минулий навчальний рік користуватися планшетом замість підручників. Цього року ситуація схожа. На 8 клас видали підручники ще старої програми, тому що, як було, прочитала мені одна знайома моя, сказала, що наша держава забула закупити книжки для дітей, які навчаються по новій програмі. Роман Булелик, Юрій Присяжнюк, телебачення Карпати.